Шановний пане прем'єр-міністр, шановні пані та панове, я радий сьогодні зустрічати в Києві, в нашій столиці, нашого друга, друга всієї України і друга свободи Бориса Джонсона, прем'єр-міністра. Це вже другий, Борисе, ваш візит в Київ після 24 лютого, спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю. І я дуже вдячний за тобі таку увагу до нас, до нашого народу, до всіх наших людей, до нашої держави і лідерства. І лідерство в безпрецедентній підтримці Британії, України. Наші переговори сьогодні, і повинен констатувати, як і завжди, були максимально предметними, наповненими важливими деталями, пройшлися по всім ключовим питанням двосторонніх відносин, а також про питання загальної ситуації в Європі і у світі. Передусім, це дві важливі речі – це оборона і безпека. Ми обговорили поточну ситуацію на передовій, на нашому сході, на півдні нашої держави, в деталях, наші можливості у захисті України від російської окупації. Ми маємо спільний погляд на те, як рухатись до перемоги, тому що саме такий потрібен результат для України – перемога нашої держави. Я вдячний за розуміння наших збройних потреб. Це також дуже важливо. Зокрема, говорили про необхідність збільшити постачання важкої зброї. Головне сьогодні – забезпечити також протиповітряну оборону для України. Почали рухатись в цьому напрямку. Російські ракети залишаються загрозою для нас, для всіх, для наших людей, для всієї території України. Абсолютна більшість ракетних ударів ведеться російською армією по звичайним людям, по цивільній інфраструктурі, б'ють по житловим будинкам, по школам, по лікарням, по університетам, по транспорту. І очевидно, що це має бути одним із першочергових завдань для усіх нас, для наших партнерів, допомогти захисту від російських ракет. Це буде гарантією життя для наших людей на більшості нашої території. Торкнулося підсумків третьої зустрічі в форматі «Рамштайн». Я вдячний Британії за сприяння нашим інтересам. Обговорили потребу України також в економічній, фінансовій підтримці. Це не тільки фінанси, це дійсно у нас дефіцит з пальним через бомбардування нашого нафтопереробного заводу, наших резервів і з Російської Федерації. Також проговорили складне питання, до якого ми готуємось. Це забезпечення підготовки зимового сезону, опалювального сезону. Я вдячний Борису за готовність допомагати нашій державі. Звичайно, обговорили, як ще посилити санкційний тиск на Російську Федерацію. Я подякував за особисту принциповість і лідера Бориса. На цьому напрямку ми передали і свої напрацювання, свої пропозиції. Ми можемо зробити санкції такими, щоб Росія дійсно відчувала, що її агресія, її терористичні дії проти України і проти глобальної стабільності призведуть до збитків самої ж Росії. Агресор повинен заплатити за цю агресію, за цю війну найбільшу ціну. Також Росія повинна компенсувати всі збитки нашим людям, нашим громадам, нашому бізнесу. Росія повинна відповідати також і за спровокованою нею зараз продовольчу кризу. Росія відповідальна за дефіцит продовольства на світовому ринку, який виник через російську блокаду українських портів. Країни Африки, країни Азії повинні бути захищені від голоду. Усі люди світу від штучного зростання цін на звичайні, на базові продукти харчування, якого просто не було би цього дефіциту на такому рівні, якби не російське бажання, не їх агресія. Продовжили опрацювання гарантій безпеки для України, які можуть дати стабільність не тільки Україні, стабільність Європі і всьому світу. Звичайно, маємо нарощувати нашу співпрацю для розмінування території України. Також про цей напрямок почали детально говорити. І ми готуємось до наповнення практичними кроками процесу відбудови нашої держави. Сумнівів, що ми переможемо, у нас немає, тому ми вже готуємось до відбудови нашої країни після нашої перемоги. Дуже дякую ще раз за шефство над Києвом, Київською областю.
яке взяла на себе Британія. Дякую за ці переговори, за завжди практичні, як завжди, щирі, і окремо я хотів би, користуючим моментом, окремо хочу зазначити, що сьогодні є також для України історичний день. Ми отримали позитивний висновок Європейської комісії, і я про це буду говорити ще детальніше, але хотів сказати, що дійсно це фундаментальний крок для всієї нашої держави. Дякую. Дуже дякую, Володимире. Дякую за гостинність. Дуже приємно знову бути у Києві і бачити тебе. І те, як повертається життя на вулиці, до кафе, до ресторанів, значно більш активні, ніж кілька тижнів тому, коли у нас був такий експромтний візит, коли я бачився з тобою, Володимир. Дуже приємно бачити і людей з інших європейських країн, які приїздять до Києва. І лише це попри той факт, що лише за пару годин від звідси варварська атака призвела до загибелі людей, призвела до знищення їхніх домівок. І те, що ти, Володимир, правильно говорив, це стало результатом саме умисного націлення цієї зброї на мирних громадян. Це дійсно також маємо справу із абсолютно неймовірно гидотним таким приводом минулого. Це незаконні депортації, які відбуваються в ході путінської агресії. Ми вітаємо героїзм українських збройних сил, сміливість і відвагу ваших збройних сил. Я абсолютно розумію, Володимире, чому ти і твій народ не готові на будь-які компроміси з Путіним. Оскільки якщо Україна страждає, якщо українські війська страждають, то хочу сказати, що є всі ознаки і докази, що самі війська Путіна під значним тиском знаходяться. Вони так само несуть тяжкі втрати, і вони витрачають чимало, колосально, власне, витрачають своє зброєння. За 114 днів атакування України вони досі не досягли тих цілей, які вони визначили собі на перший тиждень. Тому, Володимире, ми тут, аби ще раз підкреслити, ми з вами. Ми хочемо забезпечити вам стратегічну витривалість. Ми будемо працювати над інтенсифікацією санкцій проти цього режиму путінського. Ми будемо далі посилювати дипломатичну коаліцію по всьому світі на підтримку України. Я абсолютно розумію і необхідність продовження фінансової підтримки України. Ми розуміємо необхідність звільнити експорт зернових. Зерно також є заручником Путіна, який намагається не дати їжі світу. І ми від самого початку і до сьогодні готові далі надавати озброєння, надавати підготовку з використання цих озброєнь. Український народ і ЗСУ зможуть завдяки цьому зробити те, що хочуть насправді зробити українці, а саме вигнати агресора з України. І буде цей момент, коли треба буде говорити про майбутнє, І це буде вже в контексті вільної України. І будуть інші країни, які будуть займатися гарантіями безпеки, про які ми говорили. Ми спільно з вами працюватимемо, спільно з нашими партнерами, працюватимемо над відновленням вашої чудової країни на користь населення України.
Дуже дякую ще раз, що гостите мене у Києві. Завжди приємно бути тут. Героям слава Україні!